Вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. По середах ми завжди спілкуємося з юридичних питань. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 42. Сьогодні ми торкнемося безоплатної правової допомоги і, зокрема, таке питання – опіка над майном фізичної особи. У нас в студії гість Валерія Кутюхіна, заступник начальника відділу Очаківського бюро правової допомоги першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, пані Валерія, в нашій студії. Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас будуть запитання щодо безоплатної правової допомоги або опіки над майном фізичної особи, ви можете ставити запитання нашому експерту. Ну, на початку давайте все ж таки нагадаємо нашим глядачам, що власне, з 1 вересня 2016 року по всій Україні відкрилися бюро з надання безоплатної правової допомоги. Цілі, завдання таких інституцій, так можливо сказати. Ну, по-перше, треба наголосити на тому, що це проєкт Міністерства юстиції України за підтримки українсько-канадського проєкту «Доступна та якісна правова допомога в Україні», яка фінансується та підтримується Канадським бюро міжнародної освіти і реалізується міжнародним Міністерством закордонних справ, торгівлі та розвитку Канади. Основними цілями діяльності бюро безпосередньо це є правопросвітництво в територіальних громадах, це підвищення правової грамотності мешканців, які проживають у території громад. Також це безпосередньо є доступ до безоплатної правової допомоги всіх незахищених верств населення, які за браком коштів просто не можуть скористатися послугами платного адвоката. Ну і також основним таким пріоритетом це безпосередньо є боротьба з побутовою корупцією на базовому рівні. Безпосередньо завдання наше полягає в тому, по-перше, це правопросвітництво в територіальних громадах, яке безпосередньо я розповім на прикладі Очаківського бюро правової допомоги, так як я є представником даного бюро, що за останні півроку, поки ми працюємо, ми активно співпрацюємо з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, юридичними, фізичними особами, а також це громадські організації, школи, дошкільні заклади. У плані такому, що ми проводимо спільні семінари, лекції, правові навчання, таким чином підвищуємо правову свідомість населення, які проживають безпосередньо в Очаківському районі. Також ми займаємося наданням безоплатної первинної правової допомоги, що включає консультації юридичного характеру, роз'яснення чинного законодавства, це також різна правова інформація і, звичайно, написання заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального характеру. Забезпечуємо доступ до безоплатної вторинної правової допомоги, тобто надаємо безпосередньо захист представництву інтересів особи, пишемо процесуальні документи, а також на сьогодні таке дуже актуальне є, це забезпечуємо доступ до електронних сервісів Міністерства юстиції. Тобто у нас в бюро є спеціально облаштоване місце, де громадяни можуть прийти і є доступ до інтернету і попрацювати в даних реєстрах. Ну, а чаківці знають про Бюро? Про бюро, так, власне, звертаються, активно звертаються? Так, звичайно. Чи є потреба в такому? Звичайно, за 6 місяців до нас звернулося 420 осіб, які за правовою консультацією. З різних питань, так. Це цивільне, адміністративне право. Актуальними питаннями це є питання, які стосуються атошників, це є питання, які стосуються субсидій, які зараз такі дуже нагальне питання, та інші майнові, наприклад, питання. Тобто звертаються. Очаків, район. Так, власне, місто і район. Місто і район, так. Ми апелюємо такими термінами, як безоплатна первинна правова допомога і безоплатна вторинна правова допомога. В чому їх різниця? Ну, по-перше, треба сказати, що безоплатна первинна правова допомога – це вид державної гарантії, безпосередньо, яка полягає в тому, щоб і особу інформувати про її права і свободи основні, далі можливості їх реалізації, відновлення у випадку їх порушення, а також оскарження рішень дій бездіяльності органів державної влади, посадових осіб, фізичних осіб, тобто, ну, певним чином забезпечувати такі реалізацію цих прав і свобод. Безоплатна первинна правова допомога включає це роз'яснення чинного закону, надання правової інформації, також це написання заяв, скарг, документів правового характеру. І на відміну від безоплатної первинної правової допомоги, безоплатна вторинна правова допомога полягає в тому, що ми надаємо можливість доступитися особі до безоплатної вторинної правової допомоги, тобто до правосуддя. Вона включає в собі захист,
представництва інтересів особи в судах перед іншими органами державної влади, органами місцевого самоврядування, фізичними і юридичними особами, а також написання позовних заяв, це процесуальних документів, це із них позовні заяви, апеляційні скарги, касаційні скарги, наприклад, можуть бути заяви окремого провадження, тобто інші процесуальні документи, яких необхідно написати особі, яка до нас звертається. Хто може звернутися, власне, до центру з отримання безоплатної правової допомоги? Коли ми кажемо про безоплатну первинну правову допомогу, то тут можуть звернутися громадяни України, особи без громадянства, іноземці, тобто всі ті, хто перебувають під юрисдикцією України. Щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги, то за зверненням можуть лише звернутися ті особи, які безпосередньо відносимо їх до пільгових категорій. Їхній виключний перелік написаний в законі України про безоплатну правову допомогу, а саме стаття 14 визначає цього закону ці пільгові категорії. Ну, по-перше, це особи, які знаходяться під юрисдикцією України, якщо середньомісячний дохід їх не перевищає двох прожиткових мінімум доходів громадян для відповідних соціальних та демографічних груп. Тут на сьогоднішній день це така сума для працездатних осіб – це 3200, для непрацездатних осіб – це 2495 гривень. Далі нашими клієнтами також є інваліди, які отримують пенсію або допомогу замість пенсії, яка їм виплачується у розмірі, що не перевищує двох прожиткових мінімум для непрацездатних осіб. Тут розмір також 2495 гривень. Далі це є нашими категоріями діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. В цьому році було доповнення до нашого закону, розширили коло осіб, стали нашими клієнтами внутрішньопереміщені особи, а також особи, які звернулися про взяття із заявою про взяття їх на облік як внутрішньопереміщені особи у справах, що пов'язані з набуттям їхнього статусу. Також це ті особи, які безпосередньо підлягають під дію закону про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Далі це ветерани війни, атошники, тобто всі ті особи, які на яких безпосередньо поширюється дія закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. А також тут нашими клієнтами можуть бути особи, щодо яких в судовому порядку розглядаються справи про позбавлення дієздатності фізичної особи або обмеження цивільної дієздатності фізичної особи у справах, що стосуються саме дієздатності їхньої. Далі особи, щодо яких суд розглядає заходи примусового порядку психіатричної допомоги, наприклад, в примусовому порядку застосування, також у справах, що безпосередньо пов'язані з даним розглядом судової справи. І остання категорія – це реабілітовані особи, які реабілітовані відповідно до законодавства України. І разом із зверненням особа повинна подати, коли вона звертається до нас, вона повинна подати документ, який підтверджує її до певної належність до певної категорії, які вже були вище перелічені. І впродовж 10 днів Перший Миколаївський місцевий центр надання безоплатної вторинної правової допомоги, він надає безпосередньо вже або приймає звернення, або надає обґрунтовану відмову. Чому, власне, так не буде розглядатися? Ну, ключове слово в цьому – безоплатно. Чи дійсно вона повністю безоплатна, чи є якісь виключення? Треба сказати, що безоплатна правова допомога, вона виявляється в тому, що безоплатна для особи, яка вона звернулася, тобто послуги адвоката в цьому випадку оплачує держава. Тобто особа, яка до нас звертається, для неї повністю все безоплатно, наші послуги. Тобто ані службова особа центру, ані адвокат не має права вимагати ніяких матеріальних винагород за певну якусь роботу, виконану дію або юридичну консультацію. Проте, якщо ми кажемо, наприклад, про коли особі повинна звертатися до суду і пов'язані питання, наприклад, судовим розглядом, то такі, як судовий збір, або, наприклад, якщо необхідна експертиза проведення певної експертизи, або, наприклад, якщо справи, які пов'язані із публікацією у газеті виклику відповідача до судового засідання, тоді тільки в тих моментах, які не пов'язані з нашою надання правової допомоги. Іде оплата, так іде оплата. Однак в законі України про судовий збір там передбачена безпосередньо категорія осіб, які можуть не платити, наприклад, це інваліди першої групи. Наприклад, якщо у справах про стягнення заборгованості по заробітній платі, аліментні правовідносини, тобто таких чином людина звільняється від...
76-92-42, телефон прямого ефіру. Ми говоримо про безоплатну правову допомогу. І враз, власне, зараз торкнемося конкретної теми нашої сьогоднішньої програми. Це опіка над майном фізичної особи. Давайте зупинимося на конкретних випадках, коли, власне, необхідно встановлювати таку опіку над майном фізичної особи і для чого вона встановлюється. Ну, по-перше, необхідно сказати, що відповідно законодавства, якщо опіка встановлюється над фізичною особою, то таким чином ми і кажемо, що опіка над її майном також встановлюється. Однак є випадки, коли в законодавстві прописано, коли, наприклад, у над фізичною особою, якою встановлено опіку, її майно знаходиться в іншій місцевості, то таким чином органи опіки і піклування за місце знаходження даного майна встановлюють опіку. І інший випадок – це коли в судовому порядку особа визнана як безвісно відсутньою або її треба тривалий час місце перебування невідоме, і таким чином також встановлюється опіка над даною особою. Саме для чого потрібно встановлювати таку опіку? Ну, по-перше, треба сказати, що тут захищаються майнові інтереси фізичної особи, над якою, над майном якої встановлено опіку. Також можуть, наприклад, будь на особа, яка, наприклад, визнана особою безвісно відсутньою, в неї на утриманні можуть бути, наприклад, малолітні діти. І таким чином, за рахунок даного майна, встановлюється і утримання даної, ну, даної дитини. Тобто права та свободи особи, яка над якою встановлена опіку, безпосередньо охороняються вже опікуном. Тобто опікун вже здійснює в інтересах даної особи певні якісь дії щодо розпорядження його майна. Опіка майном. Це таке розуміння розпорядження, так? Власне, так, більш такому так, широкому так, так. Понятті. Це представницький інтерес, це що може бути? Майно яке? Це може бути, наприклад, житлові будинки, це можуть бути гроші, ціни папери. Тобто все майно, яке... Рухоме-нерухоме. Так, рухоме-нерухоме, так. Яке належить на праві власності даній особі. Хто може бути опікуном майна? Тут ми повинні сказати, що опікуном може бути дієздатна особа. Також береться до уваги, коли її призначають органи опіки та піклування, її можливості виконувати дані функції, можуть також враховуватися, наприклад, відносини між даною особою і підопічним. І, звичайно, необхідне безпосереднє бажання особи, тобто згода особи, яка призначена опікуном, на те, щоб бути опікуном. Відносини – це мається на увазі подружжя, так? Ну, і відносини, а також можуть бути і подружжя, а можуть, наприклад, якісь відносини бути, наприклад, якісь вороги, наприклад, можуть бути, тоді його не призначать. Тобто, тому що повинна бути безпосередня охорона даного майна. Якщо, наприклад, погані відносини, тоді ми розуміємо, що буде і розтрата майна, і може заподіюватися певна шкода майну, як майну, так і особі, над якою встановлена певна опіка. Люди можуть бути в близьких стосунках? Чи ти, так, це можуть бути заінтересовані особи, так, можуть бути як близькі родичі, а можуть бути і якісь, наприклад, інші близькі люди. А також необхідно зазначити, коли, наприклад, фізична особа підприємець, і вона, наприклад, визнана в судовому порядку безвісно відсутньою, або її цивільна дієздатність обмежена, чи вона визнана недієздатною, таким чином ми бачимо, що це підприємська діяльність, і органи опіки та піклування можуть безпосередньо призначити керівника, тобто управителя даним майном. Пані Вікторія, у нас є телефонний дзвіночок, давайте послухаємо глядача, будь ласка. Я хотела задать вопрос по поводу того, что вот бесплатная правовая допомога, вот в Николаеве, это здесь Очаковский район, я хотела бы узнать, а в Николаеве Ингульский район, где находится такая бесплатная допомога? Інгульський район, район? Да, в Миколаєві, можете відповісти? Так, звичайно, ви можете звернутися до першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги за адресою місто Миколаїв, вулиця Образцова 4А/2, або зателефонувати по такому номеру телефону 47-20-90-47-20-91. А також ви можете звернутися до Ольшанського бюро правової допомоги, який знаходиться за адресою місто Миколаїв, вулиця Очаківська, 142. Або зателефонувати за номер телефону 480017. Також ви можете розташування та контакти центрів правової допомоги дізнатися за гарячою лінією за номером 0800 213 103.
Власне, ми планували наприкінці програми ще озвучити ці телефони. Ми ще озвучимо їх, шановні глядачі. Ну, давайте зараз продовжимо. Ми говорили про те, хто може бути опікуном. Власне, наводили приклад про підприємництво. Угу. Якщо, наприклад, така особа визнана безвісно відсутньою, або дієздатність її обмежена, чи вона визнана недієздатною, таким чином органи опіки та піклування, вони призначають безпосередньо управителя майна, з яким укладають безпосередньо договір, в якому прописуються права та обов'язки даного управителя. Тут ми маємо вже зазначити, що до даного управителя повинні бути, наприклад, певні якісь, ну, такі, знаєте, наприклад, що він повинен розбиратися у даному підприємництві і так далі. Тобто, специфіку знати бізнесу. Угу. Тоді вже ми розуміємо, що проста, наприклад, дієздатна особа тоді таким розпоряджатися вже не буде. Однак це все прописується у договорі, який заключається між управителем майном та органом опіки та піклування. Угу. Ще таке конкретне питання, які ж особливості встановлення опіки над майном, що знаходиться в іншій місцевості? Угу. Якщо у фізичної особи є майно, над якою встановлено опіку, є майно, яке знаходиться в іншій місцевості, то безпосередньо органи опіки та піклування встановлюють опіку за місцезнаходженням даного майна. Що мається на увазі? Тобто органи опіки та піклування беруть безпосередньо, здійснюють опис майна, яке знаходиться в іншій місцевості, складають акти, не менше котрих примірників. При складенні даного акта повинні перебувати безпосередньо опікун, який призначається. Далі органи, представник органів опіки та піклування, а також повинен бути, ну, можуть бути зацікавлені особи. Далі, після опису цього майна, зіставляються такі акти, і вони безпосередньо вже відносяться до особової справи. Тобто формується певна особова справа до особи і заносяться дані акти опису до даної особистої справи. І це знаходиться безпосередньо за місцем знаходження даного майна. І безпосередньо вже органи опіки та піклування, вони видають один примірник акту опікуну. Один примірник залишається вже у справі, і також, якщо були, наприклад, свідки, там не менше двоє свідок повинні бути, а також можуть бути, наприклад, зацікавлені якісь особи, наприклад, це родичі можуть бути, тоді також вони мають право взяти цей акт. Власне, все задокументовано має. Так, звичайно. Бути, власне, оформлено офіційно. Такий тотальний контроль здійснюють органи опіки та піклування, тому що знаходиться в іншій місцевості дане майно, аби уникнути певних якихось негараздів. Телефон 186-92-42. Ми говоримо про опіку над майном фізичної особи. Ще таке конкретне питання. Особливості встановлення опіки над майном особи, яка визнана судом безвісти зниклою. Ну, по-перше, треба зазначити, що безвісно відсутня особа може бути лише в тому випадку, якщо в місці постійного проживання вона відсутня більше, ну так от, протягом одного року, і місце перебування її невідоме. Тоді це суд встановив тільки лише, в цьому випадку? Так, за рішенням суду встановлюється такий статус безвісти відсутньої особи. В законодавстві передбачені певні випадки, коли таке існує рішення і певні наслідки передбачені. Перше, нотаріус за останнім місцем проживання особи описує все її належне майно, складає акти, призначає опікуна, який опіковується даним майном. А також це здійснюється, наприклад, опікун вже в свою чергу здійснює управління даним майном. Якщо треба утримувати певних якихось осіб, то він отримує за рахунок даного майна. Також випадки, наслідки, коли особа визнана безвісно відсутня, тоді, коли, наприклад, до особи, фізична особа, наприклад, чоловік або дружина, може подати в спрощеному порядку на розлучення. Або, наприклад, припиняється також участь у певні якісь особисті зобов'язання, наприклад, це участь у повному товаристві, або це може бути представництво за довіреністю, тоді ці всі зобов'язання припиняються. Для цього і визнається особа безвісно відсутньою. І сам процес, коли таке є рішення, нотаріус за місцем знаходженням даної особи описує все її майно, призначає опікуна. Однак необхідно зазначити, що до винесення рішення суду про визнання особи безвісно відсутньою, нотаріус також може
безпосередньо за заявою заінтересованих осіб, які можуть, я вже як казала, можуть бути родичами, описати це майно, призначити опікуна і скласти цей опис безпосередньо, щоб опікувалися даним майном, тому що ну, різні випадки можуть бути. І також даний опис зіставляється в присутності не менше двох свідків, нотаріусом, а також опікун повинен обов'язково бути та можуть ну, присутствувати безпосередньо заінтересовані і зацікавлені особи. Вікторія, ви сказали, що різні випадки можуть бути в житті, але можливо таке, що особа все ж таки з'явиться. Ну, вона більше року відсутня, але все ж таки з'являється. Вона може повернути контроль над своїм майном? Звичайно, це також зробиться все в судовому порядку. Тобто особа може подати або письмову заяву до нотаріуса про те, що вона з'явилася, або, наприклад, її місце знаходження стало відомо, як можуть подати заінтересовані особи. Таким чином особа подає, і, наприклад, районний чи міський суд вже в судовому порядку він скасовує попереднє рішення, він виносить інше рішення про те, що особа з'явилася, і її опіка припиняється, тобто над її майном припиняється опіка. Також, наприклад, коли особа, цивільна дієздатність, яка була обмежена, в судовому порядку вона, наприклад, вилікувалася, таким чином також в судовому порядку також це все робиться. Так, і тоді нотаріус, він значить, знову за заявою або за на підставі рішення суду, або за заявою заінтересованої особи, чи заявою тої особи, яка визнана була безвісно відсутньою, він припиняє дану опіку, це все майно повертається даній особі, і особа знову розпоряджається вільно власним майном. Приклад такий. При описі можливі виявлені такі речі, наприклад, цінні речі, там гроші, цінні папери, інші цінні речі, коштовності, можливо. Чи є якісь особливості щодо їх збереження? Звичайно, є. Таких речей є ну, дуже багато видів. Наприклад, якщо при описі, який зіставляє нотаріус, виявляються речі, які вже вони, наприклад, із часом, вони просто і зношені і не мають ніякої вартості, тоді за згодою, лише за згодою опікуна, такі речі не вносяться до опису, а вони складаються в окремий опис і передаються до знищення. Також можуть при часто, довольно часто, при описі майна виявляються продукти харчування, які безпосередньо передаються родичам. Якщо родичі не присутні на даному описі, в такому разі довгострокові продукти харчування вони передаються до організації для їх реалізації. Тільки або тут утилізації, можливо, ну, так, да? Так. Що можливо в цьому випадку зробити. То, в такому разі, вже якщо, наприклад, передання таких ну, продуктів, воно здійснюється за окремим описом, дані продукти ну, передаються організаціям, підписують опис і організація, яка приймає для реалізації, і опікун, нотаріус, тобто всі, які присутні при даному описі. Наприклад, якщо це гроші або цінні папери, які залишилися, вони передаються, можуть передаватися або в депозит нотаріусу, передаються не пізніше наступного дня після проведення опису, або можуть передаватися до банківської установи і утримуються за рахунок майна самого, самої особи, яка визнана безвісно відсутньою. Якщо це певні боєприпаси, або вибухові речовини, або будь-які, навіть якщо на них є дозвіл, то вони передаються до органів внутрішніх справ. Якщо це певні предмети, які встановлять певну культурну цінність, наукові якісь твори, тоді вони вже можуть передаватися або опікуну під відповідальне таке передання, тобто окремо це прописується, а може також передаватися до певних установ. Це можуть бути музеї, певні інститути, бібліотеки, тобто безпосередньо вже відносно до речі, яка передається. А також, якщо, наприклад, речі, які перебувають на державному обліку і визнані як історичні пам'ятки, то нотаріус після виявлення таких речей, він повідомляє про це органи, безпосередньо органи місцевого самоврядування про виявлення таких пам'яток для того, щоб повідомити, що, ну, щоб належно їх зберегти. І також, якщо неможливо, наприклад, передати такі речі, які, наприклад, рукописи певні або якісь твори, то тоді нотаріус може їх певним чином ізолювати, тобто опломбувати, і щоб не було вільного доступу до даних речей, коли їх, наприклад, не можна передати. У нас залишається буквально кілька хвилин. Чи хотілося таке питання, торкнутися такого питання, відповідальності за розтрату опікуном майна, чи ну, неналежне зберігання? Власне, ну, яка відповідальність? Звичайно. Коли нотаріус призначає опікуна,
то він йому повідомляє про певну відповідальність. Це може бути кримінальна відповідальність за розтрату майна або приховання майна фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, а також за про матеріальну відповідальність за недоброякісне зберігання даного майна. Тобто такі відповідальності є. Безпосередньо це може бути або кримінальна відповідальність, яка зазначена в кримінальному кодексі, або це може бути матеріальна відповідальність, яка безпосередньо в цивільному кодексі зазначена. Тобто це може бути і розтрата, розкрадання, знищення або пошкодження майна, тобто внесе безпосередню відповідальність загальну. Таку, Який термін може тривати оця опіка? До якого терміну? Так? Опіка триває до того терміну, поки не буде рішення суду, наприклад, про визнання особи, яка була безвісно відсутньо померлою. Таким чином нотаріус дане майно готує, припиняє опіку і готує до як спадщину відповідно до законодавства. Також, наприклад, якщо є рішення особи, яка з'явилася, про що ми вже з вами розповідали. Наприклад, якщо особа з'явилася, то таки на підставі такого рішення скасовується дана опіка, на підставі заяви фізичної особи, якої місце знаходження було невідоме, і вона з'явилася на підставі даної заяви, опіка припиняється. А також, якщо є рішення суду про те, що, наприклад, відновлення цивільної дієздатності фізичної особи, то також опіка припиняється в такому разі. Ще наприкінці нашої програми давайте все ж таки нагадаємо телефони і адреси, куди треба звертатися і, можливо, звертатися за безоплатною правовою допомогою. Для детальної інформації про безоплатну правову допомогу звертайтеся за адресою місто Миколаїв, вулиця Образцова, 4А, дробь 2, або за телефонами 47 20 90 або 47 20 91. Також можете звертатися до Очаківського бюро правової допомоги по вулиці Торгова, 44, телефон 252-37. Для детальної інформації про розташування наших центрів звертайтеся до сайту Координаційного центру надання правової допомоги, а також до операторів гарячої лінії за номером 0800-213-103. Ці дзвінки є безкоштовними. Дякую. Власне, сьогодні ми говорили про безоплатну правову допомогу. І у нас була Валерія Кутюхіна, заступник начальника відділу Очаківського бюро правової допомоги. Дякую за участь у нашій програмі. І вам дякую, шановні глядачі, за увагу. На все добре.